Ще трохи, і цей потяг із Дніпра вирушить у дорогу. Пасажири в очікуванні. Валентина Іванівна розповідає, що п'ятниці їздить на дачу до Миролюбівки. Це село за Синельниковим. Бере із собою багаж. Я глянула, і коляска, і хорошо, то вічно лізеш, а так же її піднімаєш, тому що коліно ж болить. А це прям так хорошо, заїхала. Ой, я задоволена. Теж із візочком, але дитячим. До батьків їде Христина. Каже, навідує їх часто. Тепер добиратиметься потягом, бо бачить в цьому свої плюси. То, що тут є как бы, ці поручні, на яких можна провести коляску. Тому що раніше приходилось самою. І я от посмотрела, вже буду знати наперед, що якщо вдруг мені сядь на телефон, наприклад, я зможу зарядити його. Радіє за пасажирів провідниця Ольга. На залізниці працює вже 18 років. Каже, любить свою професію за спілкування з людьми. Тут для них найкращі умови. Швидко будемо їздити, комфортно, тепло. Також оснащені вони відеонаглядом, тобто можна з кабіни машиніста дивитися, що в нас робиться у вагонах. Вагони перед запуском модернізували, кажуть у компанії. Усе обладнали для маломобільних пасажирів. Є пандуси для посадки з високих платформ. Облаштовані санітарні вузли теж підлаштовані для потреб пасажирів. Попит на цей маршрут у пасажирів із Синельникового високий, розповідає міський голова. На сьогоднішній день десь біля 6 тисяч мешканців міста їздять на роботу та навчання до міста Дніпра. І десь 50% вони користуються на сьогоднішній час користуються залізничним транспортом. Саме тому, пояснюють залізничники, кількість рейсів збільшили. Зараз їх по 14 щодня. Це для інтенсифікації приміських перевезень, для прискорення перевезень. Поїзди будуть різні, різним графіком, з зупинками по всім платформам і станціям або по деяким. І додає, торік у грудні швидкісний потяг так само запускали і до Кам'янського. Тепер маршрути закільцювали і можна без пересадок добиратися і до Синельникового із зупинкою у Дніпрі. Наталія Богиня, Аміна Арнаут, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».